Всім привіт на моєму каналі Містер Лего ТВ. І сьогодні я вам покажу дві ось таких машини. Це китайська пожежна машина, ось тут в неї стоїть коробка, і піцерія. Якщо це відео набере 6 лайків хоча б, тоді я знімлю іще про ось цю лабораторію Hidden Site. Ось цю. І тоді знімлю також про неї відео. Ось це пожежна машина від Белли. Вона не є дуже така погана. Тут там сидять дві людини. Драбина висувається легко, все піднімається. Драбина висувається, не хочу її зараз висувати. Так, вона дуже високо висувається. Сама драбина. Також йшли ще ось такі штучки. Це ось до цього рукава цеплялися, і ніби можна ними стріляти. Так йшлося в наборі. Також, зараз я вам покажу коробку. Також в наборі ще йшла ось така бочка, але я вже її, в мене цей набір вже більше місяця, я цю бочку там використав на іншу самоділку. І приступимо ми з вами до інструкції. Ось така інструкція була, простенька. В ній 31 сторіночка. Ось так, показувало, вроді би все непогано, яркість інструкції. Ніде не було ні пошарпано, нічого, ні порвана, ціла, ціленька. Склав я дуже легко, 225 було деталів. Тому набір також ззаду ще є. Рекламка інших наборів. Тут у нас є лавошукачі від Юрбан. Далі від Белли йде ті в джудоглях. Ну, далі йде Белла і тут Белла. А лавошукачі від фірми Юрбан. Давайте пожежну машину з вами відсунемо і розглянемо піцерію. Вона там всередині. Все виглядає, зараз я попробую показати. Ось сам кетчуп, ось тут мікрохвильова піч також є. Також вона, мені дуже сподобалася, це оригінальна, ось попереду у вас стоїть коробка від неї. Вона дуже сама класна, міцна, по-перше. То, що один мінус має низьку дуже посадку. Якщо заїжджати чи в мультиках. Також, ви знаєте, я вже її використовував в одному з, з мультфільмів своїх. Хто не бачив, обов'язково подивіться, є на моєму каналі. Також там йшло дві інструкції. Одна інструкція. Правда, вони вже трошки, бачите, такі погнуті. Я вже її дуже давно купив. Ось така інструкція. Досить непогана. Зроблена. Далі є рекламка. А на тій стороні щось написано різними мовами. І друга інструкція у нас ось така. Тут показано вже як робити. Тут у нас є всі деталі. Разом в них є 41 сторінка. В тій є 41 сторінка. А ось в тій є також десь біля... В цій інструкції 53 сторінки. Ось ми з вами подивилися інструкції. Машина також сама непогана. Вона міцна, як я вже казав. Відкриваються двері. Тут знімається дашок. Також за потреби можна зняти і ось цю всю частину. Вона ось так виглядає. Все. Також, кому ще цікаво про лабораторію Hidden Site, то напишіть мені обов'язково в коментарях, що хочете або лабораторію Hidden Site, або щоб я купив ще якийсь набір із Lego City Поліція. Обов'язково пишіть, який мені ще купити набір, щоб вам його показати. Ну і це відео підходить к кінцю. Ставте лайки і не забудьте підписатися і написати мені в коментах, про що іще мені зняти або що іще мені докупити.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!